вітаю, маленькі телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях Анічка. Привіт, Анічка. Привіт. Як твої справи? Добре. Як ти взагалі сьогодні провела день? Добре. А ну, Анічка, а що ти знаєш про таких людей, як джентльменів? Кого називають джентльменами? Вони дуже лагідні, дуже хороші чоловіки. Чоловіки. А що має робити джентльмен? Як він взагалі себе ухажує за дівчатками? А у тебе є джентльмени? Ні. Що, ніхто не доглядає за тобою? Ніхто ще? Ні. А тато за мамою доглядає? Як? Так, доглядає. Дуже добре. А як саме? Квіти дарить, подарунки? Подарунки дарить, а квіти нам теж дарить. А тобі? На 8 марта. А тобі, сестричкою, також? Так. Дуже добре. А тепер, Анічка, а що ти знаєш про таких тваринок, як бізони? Бізони? Ну, це дуже хижа тварина. Дуже небезпечна. Дуже небезпечна тварина. Так. Це ви вивчали в школі? Ти бачила бізонів взагалі? Ні, не вивчали, не бачили, ні. А чи хотілося побачити та дізнатися трішки про бізонів? Ще й на англійській мові. На англійській мові? Ну, ми бізонів на англійській не вчили. А англійську ти вчиш уже? Вчу. То що? З першого класу. Умничка. І як в тебе, до речі, знання з англійської мови? Ну, знання – це важко мені сказати, бо я не знаю. Але про бізона ми дізнаємося англійською і вдосконалимо свої знання. І про тваринку, і про мову, так? Так. Тоді переходимо до нашої рубрики «Англійського словничка». Привіт, малеча! Готові дізнаватися нові цікаві слова? Тоді почнімо. Тварина зубр – це великий і могутній бик. Англійською мовою зубр перекладається як бізон. Цікавою особливістю є те, що ці масивні тварини чудово стрибають. На відміну від домашньої корови, бізон – мовчазна тварина. Вона мукає лише зрідка і дуже тихо, його не чути вже за кілька десятків кроків. Більшу частину дня бізон спить чи дрімає, хоч зрідка може пастися і цілий день. Але зазвичай на пашу чи до водопою бізон йде з вечора та 3-4 години до заходу сонця. На цьому все. Бувайте! Анічка, розкажи, будь ласка, а які види спорту тобі до вподоби? Мені, ну, всі на роликах більше і на ковзанах. Я хотіла колись, коли була маленька, але розміру того не було. Не було. Не на було мене. Того розміру. Була маленькою просто. А зараз? А зараз, ну, ми не були на ковзанах, бо ми вже живемо у Запоріжжі, а каток у нас у Києві. Тож нам треба робити власний каток у Запоріжжі, так? І ти будеш його відвідувати. Так. А тобі взагалі подобаються ковзани? Так, подобається. Я ніколи не каталася на них. А взагалі хочеш навчитися? Хочу. А що ти знаєш про такий вид спорту, як скейти, скейтбординг? І що це таке в твоєму розумінні взагалі? Ну, це така доска на колесах. А ще є такі люди, називаються скейтбордисти. Вони катаються на скейтбордах та роблять це уміло. А ти б хотіла навчитися кататися на скейтборді? Так. Тож, давай дізнаємося цікаві факти, власне, про скейтбординг. Сьогодні поговоримо про один з видів спорту, який називається скейтбординг. Що ж, власне, означає це поняття? Так ось, скейтбординг – це екстремальний вид спорту, в якому гравці виконують різні трюки на скейті. Назва з англійської дослівно перекладається як «роликова дошка». Вона різних розмірів складається з декількох шарів деревини. До неї кріпляться дві пари роликів невеликого розміру. У нашій країні скейтборди з'явились тільки 1980-х роках, той час як в США цей спорт почав розвиватися з 1930-х років.
Перші скейтборди представляли собою дерев'яний ящик або звичайну дошку, до якої кріпилися колеса. А ще скейтбординг навіть породив свій окремий піджанр в музиці, а саме скейт-панк. Ось такими рисами наділений цей вид спорту. Людина відчуває не лише адреналін під час катання, але й при цьому поліпшує своє фізичне здоров'я. Я немного путаюсь. Анечка зараз нам розповість дуже цікавий віршик. Сейчас я немного путаюсь, забыла немного. Ну нічого страшного. It's a rainy day today. It's a cold and wet. It's a pity can't play football with my friend. А тож футбол наш друг і взагалі різний спорт, котрий ми цікавимося, також є нашим другом. Тож не забуваємо займатися зарядочкою. А ти, до речі, займаєшся фізичними вправами, зарядочкою зранку? Ну, часу немає, бо зранку стаєш і треба перевдягати форму, в школу збиратися. А у школі, до речі, уроки фізкультури відвідуєш? А уроки фізкультури відвідую, але це коли по графіку. Графік. Ага. А що ви там чим займаєтесь на уроках? Хореографію, математикою, те, що я не люблю, російською мовою. А ще багато-багато чим. Ну, а фізкультура одна з твоїх. Літературне читання, але я більше люблю російську мову. Я зрозуміла. Ну, а фізкультура одна з твоїх найулюбленіших, я сподіваюся. Ще я дуже люблю. Уроки чи ні? Ні. Я дуже люблю ще хореографію. Танцювати любиш? Так. Ну, це дуже добре, адже хореографія також є дуже таки цікавим видом спорту і дуже гарним видом спорту. Так. І, можливо, в майбутньому ти станеш танцівницею, так? Хотілося б? Або буду співати, або вчити, вчителем буду. Ну, це... Там, де не хочеться кричати. Вчителем. А, до речі, про вчительство. Ти б хотіла дресирувати, скажімо, тварин? Тварин? Так, я дуже люблю тваринок. А у тебе є власні тваринки? Немає. А хотілося? На жаль, немає. Хотілося б, але в моїй сестрички алергія, так що нам не можна. А, я зрозуміла. Я знаю, що ти підготувала сьогодні про таку цікаву тваринку, як лайка. Так. Що ти знаєш про цих тваринок? Ця тварина дуже любить свого господаря. Вона вступає в контакт з усіма тваринами, хоче бути першою. А ще вона ходить на полювання, та колись вона ходила на полювання на ведмедів. А як виглядає ця тваринка? Ти бачила її колись? На картинці бачила чи вживу? На картинці. Вона така пушиста. Ну тож, давайте переглянемо, власне, цікаві факти про цю тваринку. Добра і хитра – ось, мабуть, основні риси характеру західно-сибірської лайки. Якщо потоваришуєте саме з цією породою песиків, то вам здаватиметься, ніби це вони про вас піклуються. Тому що лайки, напевно, вважають людей своїми дволапими улюбленцями і хочуть їх захищати та оберігати. А ось усю свою хитрість та підступність вони готові показувати тільки іншим тваринам. Крім того, лайки дуже енергійні, веселі та кмітливі тварини. Вони полюбляють бавитися з дітьми. А ще ці собачки більш за все люблять природу та свіже повітря. Тому гуляти з ними потрібно якомога довше та частіше. Така дуже цікава тваринка. Ми з Анечкою дивилися і дуже собі навіть захотіли цю тваринку. Так, Анечка? Так, дуже захотілося. І, звичайно, також лайки, вони дуже добре, до речі, піддаються дресуруванню. Тож, власне, придбати і купити такого улюбленця собі хатнього можна. Так, коли виросту. Ну, звичайно, так якраз і виростеш, і будеш, власне, займатися дресуруванням тваринки. Ну що ж, любі глядачі, зараз ми з вами прощаємося. Говоримо ми з Анечкою.
до наступних зустрічей, так? Так. І, звичайно, таки пропонуємо вам передивитися мультфільм.